І російські окупанти не припиняють гатити по Донеччині. Так, внаслідок обстрілу з торнадо С Константинополя загинуло 2 людини, а ще стільки ж дістали поранення. Про це інформує начальник місцевої ОВА Вадим Філашкін. За його даними, у селі пошкоджені 6 приватних будинків, кав'ярня, крамниця, адмінбудівля, лінія електропередач і 12 автомобілів. Ну і під ворожим ударом опинилась також Херсонщина, такий населений пункт, як Кіндійка. На нього було скинуто російським дроном вибухівку, в результаті чого уламкове поранення ноги дістав 11-річний хлопчик. Як повідомляє в тамтешній ОВА, наразі він перебуває в медичному закладі, де лікарі надають всю необхідну медичну допомогу.